Події Роману Володимира Кільченського розгортаються в Криму та Севастополі в 2013-14 роках. Назва твору «За київським часом» – це про вибір, який мали зробити льотчики на початку російсько-української війни. Це книжка певною мірою драма, тому що через долі молодих людей пройшли оті всі події, коли, люблячи Україну, треба було приймати все ж таки рішення. Тут дуже багато романтичних сторінок, є історія кохання і, безумовно, є ота історія боротьби за вільну Україну. Справжнє ім'я автора – Володимир Гузенко. Псевдонім Кільченський узяв від назви річки Кільчень, яка протікає через село Спаське Новомосковського району Дніпропетровської області. Там народився і мріяв про небо. Каменка, аеродром був тоді, ДОСАФ раніше була організація, спортивного військового напрямку, і там на моїм селом обучалися пілоти літати. Відлітають аеродрома, зона називалась. І там крутять-вертять, а я ж ото, як один казав, пасу коров. Корови собі пасуться, а лежу і дивлюсь. Вивчаю фігури вищого пілотажу. Володимир Кільченський під час написання консультувався із братом, льотчиком-випробувачем Віталієм Гузенком. Йому і книжку присвятив. Оце він мені давав консультації, як там бомбить, як прицілюватися. І тут він перевірив книгу, каже, правильно ти націлювався на сєпаров, на окупантів і правильно бомбив. Серед перших читачів – професійні льотчики. Відгуки схвальні. З автором я знайом дуже давно. Ми з ним побратими по крилу. Бо разом закінчили льотний коледж, прочитав її в захваті, тому що, по-перше, видно, що писав льотчик, людина, котра у повітрі провела не одну годину, значить, там чувствується професіоналізм. На творчій зустрічі лунали козацькі пісні. Це закономірно, адже Володимир Кільченський відомий читацькій аудиторії Дніпра як письменник-романтик українського козацтва. Але той факт, що автор є за першою освітою льотчик, завжди викликало зацікавлення і у читачів, і у колег. А чому ви не напишете про те, як ви були льотчиком? Він подумав, каже, гаразд, мабуть, я так і зроблю. Внаслідок цього вийшла така гарна книжка, яка витримала своє повторне видання. Книжка вдала, щира та відверта. Так охарактеризували роман «За київським часом» в обласній організації Національної спілки письменників України. Хотів особливо підкреслити його роль як, скажімо так, громадського діяча, тому що ми ж не забуваємо, що та спілка письменників – це громадська організація, і на неї найперше покладаються обов'язки, які записані в статуті. Вони там прості, всіляко сприяти утвердженню української держави, української мови, культури. І от він якраз серед тих людей, які це займаються не на словах і на ділі. На презентацію завітали поціновувачі українського слова. Наша сучасна література все більше цікавить дніпрян. Я дуже полюбляю книжки, які виходять українською мовою. А сьогодні презентація нової книги – це подія, яка заслуговує на увагу. Роман «За київським часом» вже є в бібліотеках Дніпра. Оксана Ващенко, Open News, телеканал «Відкритий».